А тут ще й найвеликі є. А боїться. Я це люблю, як Роман з ними за пазухою ходить. Боїться, дивися. Ні-ні, не смикай, не смикай. Обережно, не скубай, погладь обережно. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, не заберемо собі, це Романові курочки. Так, ти обережно, ти. Хто там? Так то хтось з вас таке робить? Я робив локальний дом там, на дачі. Там 5 штук. А я хочу. Чого? Всі хочуть на той ставочок знову. Ідемо, ідемо. Кроликом? Донесем кроликом? Добре. Все. Все? Все. Ще? Зубу. Кроликом? Покладу в кишеньку, буде кроликом. Добре? Добре. Добре. Гарний день? Кишеньку кладеш? Ідем? Да. Донечка? Папа. Да. Что? Что? Ну да, воно трохи набралося. Вовка, ти зараз тут подаю все.
Стій, Влас, стій, досить не йди. А ви його і перенесете? Я можу так. Дивлюсь. Де ти, син? Та не як папа даже туди об'ється? А Нечик, ми їдемо! Закатай! А підождеш мене тобі там? Торос! Торос! Нас бачите торос! Тормозинка! Та й підвога і сам треба. Торос! Я там. Залазь машину. Підвести отой, що ти закинув. Де воно? То коса. Його нема. Що, Вовка, назбиралась уже чи ще ні? Кого? Я не знаю, але ти не видно. До мене він дало. Оце торкнулись палки, було. Оце коло. Чекай, Анечка, чекай. Чекай, чекай, чекай. Що, там є щось? Ана, чекай, Анечка. Це моя помка. Нема. Нема? Ти зараз мені. Чим робить? Чекай, чекай. З ким? З рибами. Наська, дійди. Де мені їх хочуть? Куди ж ви їх подінете? Хай будуть в воді. Оце вже я й до хера. Та не дожди! Дюксон, дивіться, що Сан стільки. Дюксон, дай не лови, я хочу бутилку. Ось що, дай мені одну. Дожди. А води ж на. Раз. Води надо. Ти її зараз випусти, щасливо. Вовка, мені буде швидко. Подавиш усю. А я, а на, він мені. А на. Я не кажу, папа, Вовка. Хто на мені ще до Вовка? Ти зараз подавиш, Максим. На. На. Куда? Це вже до Оярка. А ну, втікайте. Я Ярослав, собирай. Ага. Я не буду. Мене зараз всі заберуть. Не спішіть, оставте. Я не бачу нічого. Добре, добре, добре. Ловіть усю. Задобуйте. І мені треба. Так тільки Вовка не матюкається. Дай мені. Тільки ловиш. Мам, найди мені. Де мені? Твоя риба вже дохла, Еней. Де? Де, де? Зовсім дохла. Без води рибу не можна носити, вона зразу вмирає. Диви, жива. Жива? То кинь її поки в воду, поки не пізно. Енечик, ну потім ще зловлять, кицечка. Максимо, дай. Їй надо в воду, дивись, Анечик. Де мені воду взяти? Щас, Анечик, я тут воду. Ласику, ні, там чвакає. Іди ось, дивися, Власик. Дивись, яка глина класна.
І що? Хто там на мене заліз? Ну, півдня хай буде їжа, а потім ви висипайте. Так, да, бо інакше буде скисне просто. Вони помруть. Скільки в тебе? Вже виросте буде пів сковородки, не? І в нас. Ярослава, більше віки. І дивляться там, дальше.